Процес вирощування новорічних ялинок досить складний, каже лісничий Мальованського лісництва Сергій Туракевич. Перш за все, ми збираємо шишки з ялини, тоді ми маємо свою власну шишку-сушарку на території Климентовецького лісництва, де здаємо туди всі шишки, їх там висушують і з них добувають насіння. Тоді ми відправляємо насіння на визначення класу якості, після того ми тільки можемо право її висівати в розсадник. Ми її висіваємо в розсадник і тут вона у нас росте орієнтовно 2 роки. І тільки після 2 років ми її звідси забираємо і пересаджуємо в ліс, в ґрунт, де будуть далі рости новорічні ялинки. Площі плантації новорічних ялинок у Мальованському лісництві – 3,5 гектари. Біля 2000 саджанців ялинок росте на ділянці площею 0,2 гектари, каже Сергій Туракевич. Дана плантація вона була посаджена в 2014 році, тобто зараз їй вік 6 років. Як ви бачите, вона тут є різновікова, є більше, менше, тому що постійно за ними ведеться догляд. Є якісь десь гірші ялинки, вони звідси забираються, ми їх викопуємо, пересаджуємо в інше місце, десь в лісові культури, а сюди садимо з розсадника нові ялинки, тому вони такої більш-менш різновікового періоду. За словами лісничого, через 2 роки ялинки даної ділянки землі будуть готові до продажу. У нас щорічно приїжджають на лісництво, є споживачі, які вже роками беруть у нас ялинки. І от, наприклад, якщо приїжджають південні області нашої держави, то вони замовляють більше сосну. І вони вже беруть числа там 5-10 грудня вже заготовляють. А ялинки більше от беруть наші західні сюди, там Хмельницька, тут до Києва, вони більш полюбляють все ж таки, напевно, ялинку. І вони вже десь пізніше, числа 20-го беруть, так як ялинка має властивість скидати хвою набагато швидше, ніж сосна. Метрова ялинка коштуватиме в межах 60-70 гривень, додає Сергій Туракевич. Окрім плантації новорічних дерев, у 2019 році у лісництві вирішили облагородити територію, яка пустувала. Вирішили посадити тут горіховий сад, так як горіхи вони якби користуються популярністю, їх постійно не в торти додають в цукерки, якби завжди є на них попит. Тому ми тут посадили 80 саджанців горіха грецького, звичайно, які ми взяли. В нас є Климентовське лісництво, де є базовий розсадник, і звідти ми взяли саджанці. І от за ними доглядаємо. Головний лісничий державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» Олександр Заблоцький розповідає про кількість підрозділів лісництва, їхнє головне завдання. Є 11 підрозділів, є лісокомплекс окремим підрозділом. Що стосується лісництва, то це території, обмежені лісовими масивами, фактично покриті лісом площі землі. В деяких лісництвах є лісові розсадники, де вирощується посадковий матеріал для заліснення вийшовших з-під рубки площ. І вирощуємо корінні деревостани. Тобто це стосується охорони, захисту і проведення рубок формування і здоровлення. Тобто всього комплексу робіт, що стосується охорони і захисту і вирощування лісу. За словами лісничого Сергія Туракевича, окрім дерев, у Мальованському лісництві є зона відпочинку, де можна провести час із близькими та рідними. Валерій Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.